Парамедики госпітальєрів навчатимуть педагогів Дніпра. Вихідці із відомого медичного батальйону віднедавна працюють у комунальному підприємстві, яке несе освітню місію. Цього разу із правилами надання невідкладної допомоги парамедики ознайомлять шкільних вчителів. 6 тисяч освітян з усього міста мають пройти безкоштовний курс тривалістю 8 годин. Усіх одночасно зібрати неможливо, тому педагогів розбили на групи по 20 людей. У відведений робочий день кожна група пройде свій інструктаж в одному із навчальних закладів. Всім відомий випадок про виховательку дитячого садка, що був олівець стромлений дитині в око, і тобто процеси вже йшли іншим шляхом, тому необхідно це проводити викладачам. Дитячий травматизм дуже розповсюджений зараз. Ви знаєте, не було і не хотілося, щоб були такі нагоди в житті, щоб приміняти такі можливості, але ніхто ні від чого не застрахований, тому це повинні знати всі ми з вами. Питання, мабуть, самі прості, життєві, як найкраще надати допомогу, як допомогти дитині, дорослій людині, в чому різниця. Наші заняття включають концепцію BLS, це проведення серцево-легеневої реанімації, це зупинка масивних кровотеч, це прохідність дихальних шляхів. Також ми запроваджуємо блок невідкладні стани, це банальна втрата свідомості. І починаючи з опіків, обморожень, судомного нападу,